З 27 лютого Подобовицький заклад загальної середньої освіти приймає вимушених переселенців. Тут підготували 26 ліжко-місць, 17 з яких уже зайнято. Робимо всі необхідні умови. От з голови сільської ради ми тільки що вчора поставили душову кабінку, що це для нашої школи, які 42 роки. Це дуже велике, як говориться, плюс. Намагаємося забезпечити всім необхідним наших людей, які приїжджають до нас. Є багато дітей-інвалідів, які живуть. Намагаємося зробити всі необхідні умови. Ну, школа 42 роки. Школа 42 роки, комунікації старі, але налагоджуємо, намагаємось дати все необхідне, забезпечити продуктами харчування, забезпечити моральною підтримкою, яка їм дуже зараз необхідна. Люди приїжджають всякі, які плачуть іноді, і діти маленькі. Тетяна разом з дітьми приїхала з Києва. Добирались тяжело, 3 дня, прийняли, лучше, наверное, чем дома родители. Поэтому все хорошо. Если говорить о невыезде со страны, потому что ну, планов таких нет, то самая безопасная зона – это Закарпаття. Тут усі сумують за своїм домом, проте змушені були тікати з дітьми від вибухів і ворожих куль. Слишком тяжело з дітьми бігати в підвали. У нас тут 6 дітей і 3 сім'ї. В одній 3, в другій 2 і в одній 1 ребенок. Нас забезпечують теплом, кришою, їдою, поэтому этого более чем достаточно. У нас, ну, от сьогодні іменинник, позавчора був іменинник, поэтому у нас даже получилось какие-никакие день рождения дітей отпраздновать. Волонтери, місцеві жителі та керівництво громади забезпечують тимчасових поселенців усім необхідним. Вода, їжа, одяг, засоби гігієни та медикаменти. Проте не менш важливим є і психологічна допомога. Стараємося. Ще раз говорю, вже тут не так же справа в їді. Справа саме от у психологічній підтримці. Ну, ми залучаємо колектив наш. От зараз я відпустив всіх людей додому, тож треба всім поспати якось. Нехай ми так, ми Закарпаття, ми нібито стільні люди, але кожному треба і поїсти вдома, що ці не можемо цілодобово тут тримати всіх людей, наш персонал. Ще раз говорю, крім отих гуманітарних допомог, крім їди, крім харчування людям, от які приїжджають, потрібна сам перед себе психологічна підтримка. Це Варя. Сьогодні в неї свято. Скільки тобі рачків сьогодні? 5. А подобається тобі тут? Да. Проте люди є різні. Виявляється, не у всіх однакові потреби і запити. Багато людей приїжджає, яким потрібно. От, а де у вас душевая? А де у вас это? А де у вас это? Ну, як говориться, ми з такими людьми не сильно церемонимося. Приватний сектор, готель, там є ресторан, харчуйтеся. У нас є тепло, є матрац, є білизна, є продукти харчування, плита. Внутрішній туалет, душ. Живете так, живемо разом. Не живете – до побачення. Люди всякі бувають. Тому всіх гостей краю просять бути толерантними один до одного, більш скромними у вимогах та пам'ятати про те, звідки вони приїхали і від чого втекли.